До музею АТО у Дніпрі прийшли ті, чи спокій захищають воїни на східних кордонах України. Серед них і Софійка. Раніше дівчина мріяла стати перукарем, та коли побачила фільм про війну, зрозуміла – Україні не вистачає медиків. Тож тепер мріє стати лікарем. Кінострічка дівчинку розчулила. Ті люди, у яких зараз війна, в яких країнах зараз війна, в містах, вони переносять те, чого не переносимо ми. Вони переносять страх, боль, їм страшно. Вони хочуть жити, як всі, спокійно, нормально, а не так, як що просто сидять, і потім в них щось полетіла якась пуля або граната якась, що вони бояться, втрачають своїх близьких. Разом з Софією на екскурсію прийшли ще 14 підлітків. Це діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Діти повинні знати історію України, ту історію, яка пишеться в їхньому во времена їхнього дитинства. У кожного буде своє представлення о тих воєнних діях, які відбуваються на сьогоднішній день. Співробітниця музею розповідає, дітлахи допитливі. Вони із непідробним захопленням дивились кінострічку про події на передовій. Не прогавили можливості і злізли на військову техніку. Особливо цікава техніка, звичайно, ну, як і всіх людей. Тобто, чому такий танк, чому така машина, чому такий захист, чому, наприклад, виглядає там, як наш БРДМ, сучасна техніка, чи ну, доводилося розповідати, що початок війни, це зараз вже сьомий рік це триває, вже по-іншому все виглядає. Перше в Україні музей АТО відкрили 5 років тому. У вуличній та внутрішній експозиціях майже 5 тисяч експонатів – бойові машини, бронетехніка, ракета бойовиків, безпілотники. Ці експонати – просто небо в пам'ять про події на сході України. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».